Тушкую м'ясо з овочами в утятниці на плиті. Тут у нас є м'ясо, морква, цибуля та картопля. Розігріли утятницю, додаємо і обсмажуємо м'ясо 10 хвилиночок на великому вогнику. Чим м'ясо буде жирніше, можна бараніну, дуже смачно виходить, можна свинину, тим воно буде смачніше. Коли обсмажили м'ясо, додаємо цибулю великими кусочками. Потім додаємо, ще обсмажили, потім додаємо моркву. Трошки воно ще обсмажилось, посолили, поперчили. Додали сухий базилік, дуже смачно. І буде пахнути і смакувати. І потім зверху закладаємо картоплею і заливаємо водичкою. Воду повністю не покриваємо картоплю водою. Кришкою закрили, посолили і на 2 годинки на маленькому вогнику повинно тушкуватися. Смачного!